змінити рішення про воєнний стан перед голосуванням у сесійній залі парламенту. З таким зверненням до нардепів звернулися Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко. Президенти зазначили, що з закону має бути вилучена норма про заборону проведення виборів. Крім того, за їхніми словами, перед голосуванням народні обранці мали б законодавчо закріпити 31 березня 2019 року днем виборів президента. Враховуючи чисельні звернення громадян України, ми висловлюємо свою думку з питання введення воєнного стану України. Сьогодні Україна стоїть перед непростим вибором. Цинічний та неприхований напад Російської Федерації на українські кораблі в Керченській протоці, захоплення суден та полонення військового є відвертим актом збройної агресії держави, яка вже окупувала 13% нашої території. Чи стане введення України воєнного стану найкращою відповіддю на цей виклик? Воєнний стан – це насамперед радикальне обмеження прав громадян України, включаючи повну заборону страйків, масових зібрань та акцій, право на заборону діяльності політичних партій та громадських організацій. Чи виправдані подібні ризики? І чи це рішення про введення воєнного стану реально допоможе Україні в протистоянні агресії? За майже 5 років війни з Росією було чимало моментів, коли введення воєнного стану видавалося не лише доцільним, а й єдиним можливим. Захоплення Криму, війна в Донецькому аеропорту, 100 загиблих і 440 поранених, Дебальцевський котел, 136 загиблих, 331 людина поранена, Іловайський котел, 366 загиблих, 429 поранених, 300 зникли безвісти. Але тисячі загиблих та загроза повномасштабного втручання ворога тоді не стали підставою для введення воєнного стану. І одним з головних аргументів проти такого рішення якраз і була неминучість катастрофічних соціально-економічних, демографічних та політичних наслідків. Очевидно, сьогодні з'явилися інші аргументи, скоріше за все, політичного характеру. Це вибори. Велика частина суспільства вважає, що таким чином може бути обмежена демократія. Ці підозри є вкрай небезпечними. Вони можуть призвести до суспільного конфлікту, яким неодмінно скористається ворог, і мають бути розвіяні.